Традиційний черговий, восьмий за ліком відкритий міжнародний дитячо-юнацький турнір з водного поло на призі заслуженого тренера України Геннадія Фоміченка зібрав на кварені Дніпровського національного університету нашого міста 14 команд учасниць трьох вікових категорій. Окрім визнаних вітчизняних центрів з розвитку цього виду спорту – Харкова, Одеси, Маріуполя, Києва, а також господарів, вони представляли і столицю сусідньої держави Молдови Кишинів. Винуватець події, чиє ім'я носить змагання, з щирого серця подякував організаторам за те, що вони щорічно у період зимових шкільних канікул проводять такий турнір, який, окрім боротьби за трофеї, дає можливість наставникам перевіряти рівень та стан підготовки своїх підопічних до головного старту сезону чемпіонату України. И нашим детям мы сделали настоящий праздник, которые могут 6-7 часов проводить соревнования в течение 5 дней. Больше 200 человек, которые принимают участие, я думаю, они с большой пользой примут. Не болтаться по улице, не болтаться, а проводить время, заниматься любимым делом. Вот. Спасибо ребятам, моим воспитанникам, теперь уже тренерам, которые поддержали инициативу и проводят уже почти скоро десятилетие, юбилейный, можно сказать, турнир, что они поддерживают эту традицию. Як і всі попередні роки, організатори турніру проводили його у період новорічно-різдвяних свят, що дало змогу практично без обмежень отримати у розпорядження басейн, у якому у цей проміжок часу були відсутні студенти вишу, чисельні групи здоров'я та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту. Таким чином матчі на воді акварени Національного університету нашого міста тривали практично без перерви з раннього ранку до пізнього вечора. Звання переможців і призерів змагань цьогоріч розігрували у трьох вікових категоріях у відповідності до регламенту у кожній. Так, серед команд юнаків 2008 року народження бронзові нагороди стали надбанням вихованців Маріупольської «Міотіди». Друге місце, і срібні медалі стали надбанням господарів дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровського національного університету, а перемогу святкували їхні ровесники з ДЮСШ з водного поло міста Одеси, тренер якої вкотре висловив своє щире захоплення і задоволення від організації та проведення змагань. Каждый год ездит на этот турнир, очень нравится этот турнир, потому что, ну, это именно вот перед чемпионатом Украины, это мы как раз смотрим всех своих ближайших соперников, то есть мне очень нравится, допустим, я езжу, я готов, ну, мне очень нравится. Турнир прошел на очень высоком уровне, дети получили большой опыт, всем понравилось, и тренерам, и детям. Игры все были такие напряженные. Я считаю, что как этап подготовки к чемпионату Украины, который начнется уже в феврале месяце, это очень хорошее соревнование, и дети приобрели очень большой опыт, провели хорошие игры. И я считаю, что мы этот турнир провели на очень высоком уровне. Що стосується підсумків виступу команд двох інших вікових категорій господарів, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровського національного університету, то молодші хлопчики 2008 року народження стали срібними призерами, випередивши однолітків з Молдови та пропустивши поперед себе ровесників з профільного навчального закладу імені Яни Кличкової Харкова. А найгучнішого успіху досягла команда старших, яка під орудою наставників Юрія Головка та Гліба Бондарєва виграла золоті нагороди турніру. Втім, аналізуючи не тільки результати і здобутки, тренери залишилися задоволені і грою своїх підопічних, хоча відверто зізнаються, що працювати і надалі є над чим. Конечно, есть вопросы. Вопросы эти всегда возникают и у тренеров, и у нас, у руководства. Но вообще дети старались. Мы заняли первое место, второе место и второе место в разных возрастных категориях. Я считаю, что это довольно-таки отличное выступление. И в общем, если взять в целом, игрой наших подопечных мы очень довольны.